Наливай, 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 наливай. Я буду отжимати раньше все-таки більше, 8. Чуть-чуть, так, але... Скільки там ще? О. 4 секунди, вже десь появиться. Yeah. То тоді по що? Правильно, що сап, щоб протестувати крінку і вскриває. Не з сайленса, не з сайленса. Всі стану. Ясно. Вендету зразу на тебе. Я підніму рогу. Я не підніму. Лога в банді. Я додому. Я фул стан тепер, але я блайнд трохи. Я ще сніму, та. Шо? П'ять! Що заїбало?